Сьогодні за ініціативи прикордонників 7-го прикордонного карпатського загону ми проводимо акцію «Миколайчик на кордоні». Ця акція вже стала гарною традицією для 7-го прикордонного загону. На Львівщині ми її проводимо другий рік поспіль. Цього року акція проходить абсолютно у всіх пунктах пропуску на Львівщині. Зокрема, у пункті пропуску Рава-Руська сьогодні ми відкрили резиденцію Святого Миколая. Ми після такої важкої ночі приїхали сюди, трошки втомлені, дуже такі взагалі ніякі. І тут ми бачимо Миколая, і він нам дарує подарунки. Ми зробили дуже класні фото, і нам дуже всім сподобалось.